Понад 80 фермерів області беруть участь в обговоренні майбутньої спільної стратегії розвитку галузі. Питання децентралізації вони залишають на потім і одразу беруться за вирішення нагальних питань. На Чернігівщині нині складна ситуація на молочному ринку. Підприємства області заборгували виробникам молока понад 40 мільйонів гривень. Найбільші боржники – Чернігівські, Куликівські і Бобровицькі молочні підприємства. Вина всьому – нестача ринків збуту. З урахуванням того, що у нас відпав російський ринок з забороною, а у нас все-таки багато молокопереробних підприємств були зорієнтовані з експортом продукції саме на російський ринок. От. Відповідно, зараз переробні підприємства шукають заміщення нові ринки. Ця пауза, ну вона є досить болючою, тому що заборгованість 40 мільйонів гривень перед сільхозпідприємствами, молочних підприємств, от, і є перед населенням заборгованість. От. Тому ми спільними зусиллями шукаємо шляхи все-таки нових ринків збуту. За словами голови облдержадміністрації, за останній місяць ситуацію дещо вдалося покращити. Наші молочні підприємства вийшли на африканський ринок, проте все ще мають виробленої, але нереалізованої молочки аж на 70 мільйонів гривень. Завдання влади, каже Валерій Куліч, допомогти аграріям знайти нові ринки. І не лише для збуту молочної продукції. Приміром, нещодавно облдержадміністрація знайшла покупців кукурудзи. Її братимуть білоруси. Задача якраз влади – сприяти розвитку, пошук нових ринків збуту, і ми повинні постійно в діалозі знаходитись. Тому я завжди стараюсь бути особисто на таких заходах. Говорили сільськогосподарники про збереження землі в умовах децентралізації. Вони вимагають продовжити термін дії мораторію на продаж землі. Зараз період війни, період такої розрухи, і коли наш прем'єр-міністр виступає, що треба провести експеримент, продати державні землі, це біля 10 мільйонів гектар, і каже провести і продати цю землю, то зрозуміло, хто її зможе купити. Купить ті, які займають самі найвисокі кабінети в Києві. Спільну стратегію з пропозиціями і зауваженнями аграрії направлять до Мінагрополітики. Як тільки документи збере думки всіх сільськогосподарників України, фермери і підприємці таки сподіваються, що влада врахує їх бачення під час реформи з децентралізації, а головне – допоможе галузі. Єдиною ефективною системою підтримки вони називають податкове законодавство.